Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, Отцем і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до коринтян. Браття, бувши вільний від усіх, я став усім слугою, щоб ще більше їх придбати. Я став для юдеїв юдеєм, щоб юдеїв придбати, для тих, щоб під законом. Я став як той, що під законом, хоч я сам не під законом, щоб тих, що під законом придбати. Для тих, що без закону, я став як той без закону, хоч я не був без Божого закону, бувши під законом Христовим, щоб придбати тих, які без закону. Для слабких я став слабким, щоб слабких придбати. Для всіх я став усім, щоб конче деяких спасти. Усе я роблю Євангелія ради, щоб я став його співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, та лиш один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний борець стримується від усього, але ті, щоб тлінний вінець здобути. Ми ж не тлінні. Біжу, отже, і я, та не як навмання, веду кулачний бій, та не як б'ючи повітря, а умертвляю моє тіло і поневіряю його, щоб бува проповідуючи іншим, я сам не був відкинутий. У сьогоднішньому уривку, який супроводжує цей особливий день, другий святий вечір, на вечір'я праздника Богоявління, слуховуючись у слова апостола Павла, на перший погляд можемо здивуватися на це його неначе приниження або це бажання здобути всіх коштом, власне, через те, що проповідує Євангеліє, здобути усіх, тобто бути для усіх світлом Євангелія, для юдеїв, які дотримуються закону Мойсея, бути разом з ними, дотримуючись того самого закону, будучи вільним. Тому що Павло говорить, що закон чинить нас невільниками, але виконує юдеїв ради цей закон. Для тих, які не знають закону, тобто язичників, апостол Павло також показує, що є вільний, тому що має інший закон. Закон, який дав Христос. Любові ближнього, любові Бога всім серцем і ближнього як себе самого. Каже, стаю всім для всіх для чого? Щоб придбати всіх для Христа. І порівнює це до змагання, порівнює це до кулачного бою. Але не з якимись ефімерними речами, але з конкретно, зі своїм тілом. Стає усім для всіх, неначе забуває про себе, а робить усе, щоб інші поруч нього почувалися добре і щасливе. Як дуже цей приклад сьогодні апостола Павла нагадує нам інший. Той Христа, який сьогодні стає у натовпі, щоб хреститися від Йоанна. Стає у натовпі грішників, беручи на себе, не маючи гріха, беручи на себе наш гріх, щоб нас з собою відкупити, нас придбати для Євангелії. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твоє приниження, за те, що Ти з неба зійшовши, стався одним з нас, зодягнувся у нашу слабкість, для того, щоб нас Твоєю присутністю зцілити. Допоможи нам, Господи, також
прославляти і проголошувати світові ті великі діла, які Ти виконав в нашому житті, які Ти вчинив в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.